Під час обшуків у чоловіка, який працював вчителем в одному із ліцеїв Хмельницького, вилучили гроші, пристрої для вживання наркотиків, мобільний телефон, а також згортки з амфетаміном, солями і марихуаною. За підозру у розповсюдженні заборонених речовин 38-річному викладачу, якщо його провину доведуть, може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі йому вже обрали запобіжний захід. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою учителю було обрано. Він перебуватиме під вартою в слідчому ізоляторі до 19 листопада поточного року. Окрім того, є можливість внесення застави. Ця застава визначена у розмірі 40 прожиткових мінімумів для працюючих осіб. Якщо ж підрахувати, це трошечки більше, ніж 95 тисяч гривень. Якщо буде внесена застава, то тоді повинні будуть дотримані умови з його боку, тобто він має по першому зову відвідувати суд, прокурора, слідчого, не відлучатися з місця, з населеного пункту і, звісно ж, не вести жодних ніяких переговорів зі свідками. Якщо ж будуть ці умови порушені, то тоді оця застава буде повністю передана в дохід держави.